Доброго дня! Ви на каналі Дім і Сад. І сьогодні ми поговоримо про світло. А саме, про освітлення для рослин. Ви задаєте багато питань з цього приводу. Яким світлом краще досвітлювати рослини? Які лампи вибрати? Чому вони можуть не працювати? Зараз ми відповімо на ці питання. Відразу скажу, що звичайні лампи розжарювання чи світлодіодні не підходять для досвічування розсади, так як спектр їх випромінювання не відповідає потребам рослин. Для досвічування рослин можна і потрібно використовувати або лампи денного світла, або спеціальні фітолампи. Їх, звичайно, можна купити, однак це не дешеве задоволення. Тому давайте розберемося, чому саме вони такі ефективні. Фітолампи забезпечують рослинам оптимальний спектр світла з мінімумом зеленого і максимумом помаранчевого та синього випромінювання. Рослинам практично не потрібне зелене світло. Воно майже не бере участь у процесах їх обміну. Саме тому воно повністю відбивається рослиною, і тому вони такі яскраво зелені. Тому найбільш економічно ефективними є фітолампи, які випромінюють світло у синьому та червоному спектрі. Отож, існує три види ламп, які можна використовувати для досвічування рослин. Люмінесцентні сині фітолампи, світлодіодні фітолампи з червоно-синім спектром випромінювання та лампи ДНАТ з жовтим спектром випромінювання, ось такі як ця. Найбільш економічна фітолампа з цоколем Е27, яка використовується для досвічування розсади, рослин, освітлення зимових садів. Особливістю цієї фітолампи є те, що вона дає вузький пучок світла і може бути розміщена досить далеко від рослин, освітлюючи локальну зону. Таким чином досягається декоративний ефект і рослина в той же час отримує достатньо світла. Але ми користуємось ось такою лампою ДНАТ. На цоколі Е40. Крім того, вона обов'язково має бути обладнана баластом та ігнітором. Зазвичай їх підбирають залежно від потужності лампи і продають в комплекті. Така лампа дає максимум світла, і ми побачили, що під нею рослини почуваються значно краще. Ось я її ввімкнув. Вона потихеньку виходить на звичайний режим потужності. Зазвичай для цього їй потрібно біля 10 хвилин. Обов'язково необхідно відзначити, що такі лампи досить неприємні для очей, тому їх потрібно використовувати або у технічних приміщеннях, де немає людей, або ж поєднувати їх зі звичайними лампами денного світла. І довго дивитися на таку лампу не треба. Я вже не бачу майже оператора, тому давайте її вимикати. Якщо ми зайдемо, скажімо, до інтернет-магазину освітлення, ми побачимо там справді безліч фітоламп. На що ж нам потрібно звернути увагу, щоб не помилитися в виборі? Перше і найважливіше – це потужність нашої лампи. На жаль, фізику не можна обдурити. Наші рослинки живляться енергією, яку отримують у вигляді світла від фітолампи. Найчастіше ви можете побачити фітолампи потужністю 16, 18, 40 Вт. Це майже нічого не дасть рослинці. Мінімальна потужність, яку вони помітять, це 100-150 Вт на квадратний метр. Ось ця лампа має потужністю 400 Вт, і я нею дуже задоволений. Крім того, дуже корисно обладнати нашу лампу рефлектором, щоб усе світло відбивалося у бік рослин. Наступний критерій, на який треба звернути увагу, це можливість регулювати висоту лампи над рослинами. Чим нижче розташована наша лампа, тим краще будуть освітлені наші рослини. З іншого боку, вони мають мати простір для росту і не обпікатися нашою лампою. Як правило, оптимальна висота лампи – 20-40 см над рослинами. Лампи такого типу підвішують на саморобні або фабричні гачки. Також необхідно пам'ятати, що рослини не мають досвічуватись цілодобово. Оптимальний час світлового дня для рослин має бути 12-14 годин і не перевищувати 16 годин. Тому взимку підсвічування можна вмикати за 1-2 години до світанку і вимикати через 1-2 години після заходу сонця. Це дуже зручно робити за допомогою такого ось таймеру. Саме такий режим освітлення дозволить вашим фіалкам або, наприклад, цикламенам цвісти цілий рік, формувати рівну розетку, отримати домашній врожай цитрусових чи сильну, міцну розсаду. Переваги штучного освітлення очевидні. Вони дозволяють отримати сильні, міцні, красиві рослини. Краще засвоювати добрива. Рослини матимуть сильний імунітет. А також ми можемо самі регулювати цикл розвитку наших рослин. Тому для грамотного, люблячого свої рослини квітникаря чи садовода, організація штучного освітлення взимку окупає всі труднощі та затрати. А у вас є досвід досвічування рослин чи розсади? Як ви це робите? Пишіть у коментарях. Сподіваюся, я зміг відповісти на ваше питання стосовно світла. Якщо ж вони ще залишилися, пишіть у коментарях, я обов'язково на них відповім.
Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки.